Онлайна школа радо вітає усіх батьків і їхніх малюків на каналі ТТБ. У цій передачі ми вчимо ваших діток плавати для того, щоб дитина була здоровою і вміла правильно поводитися на воді. Отож, будьте уважні, далі цікаво. На першому етапі освоюємось з дитиною у воді. Вчимося занурюватися, спливати та ковзати. Працювати руками та ногами під час плавання кролем на грудях та на спині. Спочатку потрібно зацікавити дитину заняттями плавання, ознайомити з властивостями води. Для цього варто розповісти про правила поведінки у воді, значення занять для здоров'я та розвитку. Перед кожним заняттям у воді необхідно з дитиною виконати легку розминку у веселій формі. Починаємо з вами робити зарядку, яка є розминкою перед заняттям з плавання. Перша вправа – ручки на пояс, нахили головою вперед, назад. Приготувались і один, два, потягнули один, подивилися на свої ножки, потягнули повільно назад, два, один, повільно, два, вправо, вліво, дивимося на стелю, вправо, вліво, вправо, вліво, половинка кола з правого плечика через низ до лівого, приготувались і один, другу сторону, два, один, два, один, два. Та сама вправа назад. Доторкайтеся вушком до плеча і повільно проводити головою до іншого плечика. І один, два, один, два, один, два. Добре, наступна вправа. Переходимо до розминки рук. Ручки в замок, хвилька. Хвилька, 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 хвилька. Швидше хвилька. Добре, тепер ручки в замку від себе і потягнулися догори. Добре, другий раз та сама вправа, хвилька. Пальчики, пальчики, розминаємо гарно пальчики. Від себе, потягнулись догори. Молодці, розминаємо ручки, полетіли. Добре, відпустили ручки, похитали, похитали, похитали. Кола через серединку від себе і раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Від себе. Один, два, три, чотири, п'ять. Від до себе. Один, два, три, чотири, п'ять. Добре. Дві ручки, пальчики витягнуті. Одна внизу, друга вгорі. Відхиляємо руки позаду себе. По два рази права ручка вгорі. Два рази ліва ручка вгорі. Починаємо з правої руки. І один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Відхиляємо ручки. Один, два, три, чотири. Добре. Оберте ручками. Руки у вас як шнурочки, як шнурівочки. От ручки як шнурівочки. Вперед. Чотири рази. Дві ручки одночасно. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Рівні ручки. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Тепер почергово. Якщо права ручка вгорі, то ліва має опинитися внизу. Один. Міняємо місцями руки. Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири.
Те саме назад. Якщо права ручка вгорі, то ліва ручка опиняється внизу. І очима дивіться на стелю. І один, два, три, чотири. Ще раз. Один, два, три, чотири. Добре. Нахили. Ручки на пояс. Повільно нахиляємося вперед. Раз, два, три. Вирівнялись. І повільно. Ножки в колінках не згинайте. Один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. Останній раз. Один, два, три, чотири. Так, ручки вгорі, працюємо ножками. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Після зарядки діти заходять у воду та, тримаючись лівою рукою за стінку басейна, шикуються вздовж бортика. Важливо навчити правильно входити у басейн, обернувшись обличчям до драбинки та ступаючи на кожну сходинку. Отож, вперед! Перша вправа. Ручки на бортику тримаються, ідете ножками, звично, як виходите по вулиці. Наступна вправа. Руки прямі. Маєте вистрибнути і вирівняти ручки вгорі. 10 разів. Один. Пішли. Ціле коло маєте пройти, не відпустивши ручку від стіни. Стаємо пару бортиком. Ручки на плечі і тому поперед вами. Одна нога. Цифри відсутні. І опори не губити. Один свисток. Ідемо. Два свистка. Зупиняємося. Пішли. Один свисток. Ідемо. Можна присісти так, щоб плечі сховалися. Час другого заняття привчаємо діток заходити у воду, пересуватись у ній, а головне – не боятись. Також готуємося занурювати обличчя у воду. Перед заняттям знову нагадуємо правила поведінки у воді, як правильно заходити у басейн та робимо розминку. Далі – у воду. Дякую.
Завданням третього заняття є навчити дітей занурюватись у воду, а також правильно вдихати і видихати. Перед уроком знову нагадуємо правила – робимо розминку. Виконуємо 10 стрибків біля бортику басейну. Перших двоє. Оп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, високо, три, чотири, до ручки дотримуйте. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа. Маєте пройти коло від кутика до кутика басейна, від кутика до кутика і повернутися на свої місця, допомагаючи собі ручками. Перше. Велике коло рівними ручками. Молодець. Thank you.
четвертому занятті вчимося правильно занурюватись у воду із затримкою дихання та винирювати. Перед уроком знову нагадуємо правила поведінки, робимо розминку, розповідаємо про стилі плавання. Опускайте голову під воду. Перший свисток ножки широко.
підготувались. Юра, рівно лежати. Перший. Один, два, три, чотири, п'ять. І швидко другий. Один, два, три, чотири, п'ять. І останнє завдання. Ви маленькі рибки і плаваєте в акваріумі. Один свисток. Ви бігаєте, пірнаєте, плаваєте. А два свистка ви або присідаєте в водичку, або лягаєте на неї зверху. Як хочете. Дорогі глядачі, ваші дітки навчилися триматися у воді. Про решту плавальних рухів дивіться у наступних передачах.